Краще кіно на каналі Україна. Це ваш шанс вийти сухою з води. Ніхто навіть не здогадається, що це була диверсія. Ви тільки уявіть собі. Несподівано сталася пожежа, і все. Немає більше будівлі 19 століття. Сподіваюся, ваш особняк застрахований? Так. В результаті ви отримаєте чималі страхові виплати. Не думала, що якась куховарка буде давати мені поради. Ну, повірте мені, я знаю, що я кажу. Багато особняків спалили? Ну, хто ж вам про таке розповість? Хоча я ж не завжди була простою куховаркою. Більше 15 років я вела бізнес, і не тільки ресторанний. Які таланти пропадають? Куховарка проста, куховарка непроста, яка вміє не тільки огонь під плитою включати. От ви смієтеся, а такими методами споконвіку вирішували всі проблеми. Ну, який вам прибуток приносить ваш готель? А страхові відсотки будуть значно більшими. Навіть якщо ви продасте увесь свій бізнес, ви не заробите стільки грошей. А зі страховки ви зможете спокійно відкупитися від вишняків, і у вас ще залишиться стільки грошей, що вам за все своє життя не витратити їх. Галино, ви мене значно недооцінюєте. Ви можете почати все спочатку. Ну, не знаю. Припустимо, ви можете на відсотки зі страховки побудувати новий готель, сучасний. Ну, я не знаю взагалі, що вас тут тримає. З чоловіками у вас якось не клеїться, даруйте на слові. Донька теж виросла, скоро сама стане матір'ю. А ви – розумна, впевнена в собі жінка. В самому смаку, як кажуть. І з такими грошима, де ви зможете побудувати бізнес навіть в столиці. Ну ось. Все зібрала? Майже. Це лише на перший час, усе інше заберемо пізніше. А зимові речі взагалі можемо залишити тут, вони мені будуть ні до чого. Я ж погладжую через вагітність, треба буде купувати все нове. Я сподіваюся, що в твоїй гардеробні знайдеться місце для моїх речей. Так, так, так. Напевно. Чесно кажучи, приміщення у мене там не дуже велике. Ну, це не страшно, я зможу все компактно розмістити. Чесно кажучи, на царський палац я не розраховувала. Ще мамі треба сказати про моє рішення переїжджати до тебе. Я не думаю, що вона зрадіє моєму рішенню. Асю, та це ж просто чудово. Ти навіть не уявляєш, яка я рада за тебе. Це щастя мати власну дитинку. Бачити її посмішку, насолоджуватися кожним її рухом, дотиком. А ці маленькі ніжки і ручки. А як пахне маленька дитинка, ти навіть не уявляєш. Так і хочеться взяти її обійняти. Боже, яка ж я рада, що все так складається. Нарешті всі проблеми, переживання і страхи позаду. Надійка потихеньку одужує. Скоро зможе вставати. Так. А в нас з Іваном буде дитинка і
Слухай, ми будемо разом ходити на прогулянки. Так? Ми з Іванком будемо її одягати, балувати ласощами, водити в садочок, потім в школу. А як малеча трішки підросте, поїдемо всі разом на море. Так. Покажемо діткам інший світ. Ось я. Друзі, тітка, це я трішки хвилююсь. Я телефонувала Івану, його досі немає, і обіцяв, що має бути вже. А ось і дядько Іван. Бачиш, немає причин для хвилювання. Якщо дядько Іван сказав, що скоро буде, значить буде. Ви саме вчасно, проходьте. Скажи, Катю, а де Софія? Вона більше не приходила? Не знаю, може, в неї якісь справи в монастирі. Мені соку. Тобі сок. Ну, я пропоную, Іване. А, так. Я пропоную підняти наші келихи за нашу Надійку і за вашу майбутню дитинку. І за всіх дітей. За дітей? За дітей. Смачно. Якщо вам цікаво, ви можете податися в страховий бізнес. Або комерційний, корпоративний. Можна робити інвестиції в вже існуючі проєкти. Досить, Галино, було дуже цікаво вас послухати, але я не стану вирішувати свої фінансові проблеми таким сумнівним способом. Я давно зрозуміла, що ви підозріла людина. Ха. Я? Ви перебільшуєте. А те, що у мене така багата біографія, це тільки плюс для мене. Я завжди зможу заробити гроші і вижити в будь-якій ситуації. То ви перетворились в одне велике вухо в моєму готелі, бо це питання виживання. Я просто хотіла допомогти вам знайти вихід зі скрутної ситуації, в яку ви потрапили. Але я бачу, що ви вирішили самі впоратися з викликом, який вам кинула доля. Зрозумійте, Галино, не все в цьому житті вимірюється грошима. Страховку я, може, і отримаю. Але цей готель – моє життя. Я вклала в нього сили, душу. Тут пройшли найкращі роки з моїм коханим чоловіком. Тут виросла моя дитина. Я прожила тут найбільшу частину свого життя. І це для мене важливо. Я зрозуміла. А знаєте, іноді є сенс поставити крапку і розпочати все з чистого аркуша. Я чомусь подумала, що ви саме в такій ситуації. Ну, я, очевидь, помилилась. Вибачте. Піду складати речі. На перший раз я вас вибачаю. Можете залишатися. Але майте на увазі, ваші виграші в карти не повинні більше створювати мені проблеми. І ще. Я дуже ціную, що ви декілька разів передали мені важливу інформацію. Але я не хочу, щоб ви підслуховували мене у моєму власному домі. Я сподіваюся, ми зрозуміли одна одну. Я почула вас, Вікторія Леонідівна. Так класно. Просто так лежати поруч з тобою. Ні жити в твоїх обіймах і нікуди не поспішати. А нас ніхто і не жене. Можемо поїхати вранці. Домовились. Слухай, а ти вже сказав Роману, що ми разом? Пізніше скажу. Такі справи не вирішуються по телефону. У нього зараз важлива ділова зустріч у Швейцарії. Якщо я виб'ю його з колії, то це може зруйнувати весь бізнес. Його не можна зараз турбувати. Слухай, цей ваш бізнес мені постійно нагадує якусь дуже важливу і небезпечну справу. Ви постійно кудись зриваєтесь і біжите. Що не ділова зустріч, то якась доленосна подія. Чи ви не заграли з часом? Лора, на кін дійсно поставлено дуже багато і, на жаль, це мало нагадує гру. Не хвилюйся.
Я обов'язково поговорю з Романом після його повернення. Ти обіцяєш? Обіцяю. Щось тут має бути. Має бути, я впевнена. Вікторія без сумніву щось від нас приховує. І зміна її в поведінці це тільки підтверджує. Уйдіть. Сергію, Валентино, пробачте, що турбую вас так пізно, але до вас гість. Дітки. Тато, а ти чого сюди прийшов? Сергій, ти пробач, я до вас поночі. Тут така справа. Мене Зінка турнула. І, здається, нікому я більше не потрібен. Ніхто навіть на ніч не захотів мене прихистити. Тато, та ти не стій. Сідай. Охі люди в нас, я тобі скажу, Сергію. Ти до них по-людськи. Коли треба, прибіжиш, допоможеш. Застрягнуть, підштовхнеш. Навіть на похмілля наліш, а вони... Тепер я знаю, як усі вони до мене ставляться. Тепер я бачу, хто з них хто. Нічого. Прийдуть вони ще до мене по допомогу. Я їм... Ось, що їм покажу, ось. Навіть Степан, дядько твій Валько, дядько! Рідня ж, можна сказати, сваджа ж. І той не допоміг. За що вони так усі зі мною? Я був змушений відмовити Грицю. Ти ж розумієш, Зіночка, я вирішив ремонт в хаті робити. От і добре. От і покликав би до себе свата. Пили б разом, а там, дивися, і руки б до ремонту дійшли. Так справа ж не в ремонті, Зіна. Я ж не хочу з вами сваритися, тому хотів вам допомогти. От я кажу йому, йди помири зі своєю дружиною. І він каже, вона мені не пробачить. Ну, добре, кажу, ну, поїдь в місто у Чернівці, знайди там собі роботу і житло. І в яку. А, й думав вже казати, у сина, у невістки, ну позич гроші, ну там найми собі куточок. А думаю, потім не буду говорити. Знаєш, Сергій, син, та він і так батька пожаліє. А моя Валька, ти така жаба, що ти би бачила, які в неї цяцьки оці, знаєш, шуби різні. Спитав її в неї, ну, грошенят, підкин на ремонт. Відмовила, невдячна. Ну, більше. Не буду тебе відволікати, піду до хати до своєї. Добра ніч. Отаке. Добра ніч. Отже ж, Грицю. Що ж ти робиш? Ніяк не заспокоїшся, не весь стані в мене ганьбиш. Сволота. Ідіотка, спалити готель. Що в неї в голові? Я не дозволяла заходити. У мене справа до вас. Я прийшов сказати, що мій батько сьогодні ночуватиме в готелі. Його мама вигнала з дому. Мати, батько, песик, котик. Де у цьому ланцюжку мій готель? Вікторія Леонідівна, я на власні очі бачив, що у вас повна купа порожніх номерів. Вам що, шкода? Ви не тільки не виплачуєте мені обіцяни, ви ще й в дрібницях не йдете на зустріч. Хай ночує. Але щоб гостям не заважав. Дякую. Супер. Тепер ще й усяка шушваль тинятиметься коридорами. Так. Мам. Мамусю. Так. Я прийшла.
прийшла з тобою попрощатись. Не зрозуміла, ти кудись їдеш? Так, я переїжджаю жити до Кості. Він же чекає на мене. Вибач, мені треба йти. Па-па. Лора, чекай. Я не зрозуміла. Ти свідомо робиш цю велику помилку? Мам, ну не починай. Стій, кажу! Івана, мені час іти, в мене вже речі зібрані. Софія, почекай. Ну, невже нічого не можна зробити? Ну, попросити їх, щоб вони інакше тебе покарали, якщо, вибач, вони не можуть просто тебе вибачити. Івана, у нас як в армії. Недаремно нас називають військом Христовим. Послух, як і накази, не обговорюють, а виконують. Я не знаю. Я справді не знаю, як я зможу далі жити без тебе. Одного разу я тебе вже втратив, думав назавжди. Я навіть не хочу думати, що можу втратити тебе вдруге. Ну, якщо не заради мене, заради доньки нашої, залишися. Я не знаю, як. Ну, невже немає іншого способу? Ну, нікому не буде добре, якщо ти поїдеш. Ну, зрозумій це. Треба вірити, що все це на краще. Нам із самого початку не судилося бути разом в цьому житті. А в тебе, Іване, ще є шанс, що все буде добре. Це жертва дарем. Вікторія усе розповість про мене Асі, і та на крок не дозволить мені підійти до дитини. Тебе я вже втрачаю, ну а Катя? Катя, якщо дізнається, що це я вбив Семена, вона все життя буде мене ненавидіти. Це я та людина, яка має зникнути назавжди, а не ти. Вікторія лише погрожує. Вона ніколи нікому тебе не видасть, вона спільниця. І це невигідно. Ти погано її знаєш. Ця жінка здатна на все, щоб зіпсувати мені життя. Я це вже зрозумів. Іване, мені вже час. Ще треба пакувати речі. А тобі може зателефонувати Ася. Ну, не йди, Софія. Сир, молоко і сметану не забудь купити. Ну, невже ти так і поїдеш, не попрощавшись? Ні, я обіцяю, я обов'язково попрощаюся з Катєю. Мені тільки треба знайти якісь слова, сказати, що я їду. Головне для мене знати, що ти будеш піклуватися про нашу доньку та онучку, захищати їх. Обіцяєш? Обіцяю. Ти усвідомлюєш, що зараз руйнуєш своє життя? Чи ти цього не розумієш, і я зараз сама піду до Кості і поговорю з ним? Мам, ну це ж нічого не змінить. Ти єдина близька людина, яка залишилась поряд зі мною. Будь ласка, зупинись. Не роби цієї невиправної помилки. Не їдь з дому. Не лишай свого гнізда. Мамо, це ти зупинись. Я вже сита по горло і твоїм рідним гніздечком, і твоїми маніпуляціями. Я вже втомилась від цієї історії з відкупом від Сергія. Я хочу почати нове життя. Мам, мені треба поїхати. І ти готова залишити мене тут, саму, в такий момент? Ти готова відмовитись від можливості врятувати нашу родину? Тобі всього-навсього треба вийти заміж за Романа. Мам, ну ми вже з тобою 100 разів це обговорювали. Роман не збирається нам допомагати в ситуації з Сергієм. Тоді чому я повинна жертвувати своїм власним щастям? Хто це щастя? Цей хлопчик? Оцей Костя? Ти його не смій навіть порівнювати з Романом. Дівчинка моя, ти не вмієш рахувати. Костя нічого з себе не представляє. Ти тільки подумай, чого досяг Роман в свої роки. І хто такий Костя в порівнянні з ним? Мамо, я люблю Костю, розумієш? І саме від нього чекаю дитину. Я вже декілька разів вираховувала і майже в цьому впевнена. Я хочу створити нормальну родину, розумієш? Нормальну. Вибач, але я вже все вирішила. Лоро. Мам, якщо щось станеться, я завжди на зв'язку. Лоро! Лоро!
було, розхаменіся. Доню, що тебе там чекає? Костю, хоч ти мене почуй, що ти робиш? Невже ти готовий втратити другу роботу? Це, звісно, твоя справа, але ти ж залишишся ні з чим. Ну, навіщо втягувати це, Лора? Вікторія Леонідівна, це рішення Лори – бути зі мною. Вона особистість, збагніть це нарешті. Ви не маєте права перешкоджати мені. Я не впевнена, що роблю правильно, залишаючи маму отак от. У важкий для неї час. Я з тобою, кохана. В будь-який момент можемо приїхати і підтримати її. Добре. Що ти тут забула? Так. Тепер, Надійка, поворши пальчиком на лівій нозі. Прекрасно. Добре? Добре. Це означає, я можу йти додому? Так, маленька. Але ще не сьогодні. Зовсім скоро ти саменька. Підеш з батьками додому. Але ще трохи потрібно почекати. Домовились? Ну, добре. Одужуй. Ти молодець, справжній боєць. Геннадію Денисовичу, як вам? Що скажете? Усе навіть краще, ніж я очікував. Гадаю, завтра вже можна забрати Надійку з лікарні. За умови, що вдома вона продовжить реабілітацію. Сподіваюся, Станіславе, що ви, як професійний масажист, допоможете доньці стати мамою. Так, звичайно. Зроблю все, що в моїх силах. Ну що ж, я підготую документи на випуску на завтра. Дякую. Дякуємо вам дуже. Скажіть, а ми можемо зараз до неї зайти? Так, звісно, вона чекає на вас. Лікар сказав, що мене вже скоро випишуть додому. Так, все вірно. Це станеться завтра. Ура, вже завтра я буду вдома. Будеш. Мама, а ви зі Стасом друзі чи наречена і наречена? Ні, моя Люба, ми не наречена та наречена. Шкода, я так сподівалася, що ви одружитесь, і у мене будуть і мама, і тато. Стас, мені здається, зараз саме час все розповісти. Про що розповісти? Розумієш, синочка, справа в тому, що... Я є твій батько. О, це правда? Правда. Клас, мій тато! Татусь, я така рада, я так цього хотіла. Ти ж тепер будеш жити з нами? Я їду зі Станова. Ти домоглася свого. Але перед цим я хочу попередити тебе. Я усім розповім про нашу з тобою таємницю, якщо ти не відчепишся від Івана. Клята психопатка, клятий Іван, як ви мене дістали? У мене море особистих проблем, то чи ви? Слухай, котися під три чорти. Я піду, коли переконаюся, що ти затямила собі, що не можна безкарно погрожувати Івану. Ні, сонечко, але я буду дуже часто приїжджати. Брати тебе з собою на прогулянку, возити до школи. Мамо, ну, будь ласочка, скажи татові, хай живе з нами, прошу. Ну, я маленька, ну, давай ми поговоримо про це завтра. Коли ми вже будемо вдома? Ні, я не хочу завтра, я хочу зараз. Мамо, ну, будь ласочка, можна, щоб тато жив з нами?
Послухай мене, сонечко. Зараз у вас в будинку будуть жити дідусь Іван з Асею, потім маленька дитина Асі. І якщо я до вас ще переїду, то нам просто не вистачить на всіх місця. Розумієш? А якщо ми приїдемо жити в твій будиночок? У мене немає свого будиночку. Але я все одно не можу до вас переїжджати. Моя Люба, якщо ти дійсно цього хочеш, тато може жити з нами. Ми знайдемо для нього місце. Тим паче гуртом набагато цікавіше. Ти впевнена, що ти дійсно цього хочеш? Я не хотів заважати комусь. Ну, як мінімум, поки Надійка не одужує, краще буде, якщо ти будеш поруч. А там подивимось. Ура, татусь, мамусь, ми всі будемо разом. Так, ну, якщо ми це питання вирішили, то я можу залишити вас до вечора? Мені треба підготувати будинок до твого повернення і до твого переїзду. Сподіваюся, ви не будете сумувати? Ні. Ну, то добре. Як ти смієш мені наказувати? Якщо я захочу, я розітру Івана між долонями і ні в кого питати не буду. Ні, Вікторія. Ти більше не будеш погрожувати Івану і вимагати гроші. Я занадто багато знаю про твоє минуле. І повір мені, із задоволенням поділюсь з усіма цією інформацією, якщо ти не даш спокій Івану. Ти не посмієш цього зробити. Ти помиляєшся. Не можна прорахувати всі кроки. Я залишила передсмертну записку. Так. Я піду на цей страшний гріх і вчиню самогубство. Але я й про тебе не забула. Усі дізнаються про твої таємниці, які ти так старанно приховуєш всі ці роки. Та невже? Я скажу, що це записка божевільної хворої людини, яка марла перед смертю. Як ти думаєш, якій правді швидше повірять? Дідько, що це щойно тут було? Отже, Лора поїхала. На гроші Івана я розраховувати не можу, на Романа теж. Але ж їх треба десь дістати, щоб нарешті закінчився весь цей кошмар. Тату, а можна питання? Так, звісно. Ти кохаєш маму? Так. А можна ще одне питаннячко? Питай. А ти хотів би залишитись з нами назавжди? Так, звісно, хотів би. Але розумієш. Колись давно-давно, коли ти ще не народилася, я вчинив дуже погано. Я образив твою маму. Потім ми багато років не бачились. І, чесно кажучи, я думаю, що вона не захоче бути зі мною. Я впевнена, що обов'язково захоче. Вона ж моя мама, а ти мій тато. Ви повинні бути разом. А я весь час готова бути слухняною і все виконувати, щоб допомогти вам. А ще я точно знаю, чому мама тебе полюбить знову. Знаєш чому? Чому? Тому що ти дуже хороший. Дякую, сонечко. Як же я виспався, дівчинко? За все своє життя
Нічого подібного не снилося. А це все ваші ці матраси з цими, як їх, супінаторами, точно. Це вони так впливають. Будь ласка, тихіше. І це не супінатори. Супінатори – це устілки у взуття, а в нас – анатомічні матраци. Ну то я що кажу, чудові матраци. Оцей маленький холодильничок, то взагалі чудо. Дякую тобі. Такий вибір. Одним словом, ранок був неперевершений. І, дитинко, ти б принесла у номер ще випивки, бо там вже нема нічого. Добре? О! Людоньки, я перепрошую, можна вас на хвилинку? Скажіть, будь ласка, у вас у номері теж такий чудовий маленький холодильничок? Може, у вас там щось залишилося, то можна забрати? Вибачте, будь ласка. Не звертайте уваги. Гарного вам дня. Григорій Васильович, будь ласка, говоріть тихіше. І взагалі, йдіть прогуляйтесь. Подихайте свіжим повітрям. Погода сьогодні така гарна. А я спробую вам допомогти. Я поговорю з керівництвом, щоб можна було наповнити міні-бар у вашому номері. О, правильно. Піди і договорись. А гуляти я не хочу. Я піду ліпше на матрасі поваляюся. Зіна, я вже на півгодини чекаю суп. Що, тільки картоплю для нього посадила? Вітя, вас багато, я одна, і в мене лише дві руки. Ніхто мені не допомагає. Чекав півгодини, ще трохи почекаєш. Угу. А то не дивно, що Грись Шуримуру закрутив з тою городською. Що ви плетете, безсоромники? Зіна, ну це, звісно, ваша справа. Але тут люди кажуть, що та Галка, що до корчми приходила, і Грись, той, ну, вони не тільки у карти грають. Вашими язиками замітати можна. Зіна, а ти не поспішила Грицю вигнати? Може, варто повернути? Ну, він хоч і п'є, але не б'є, і руки в нього правильно заточені. Ну, чим поганий чоловік? О, Господи! Свати, ви що, з того світу вилізли? Чи таки ремонт почали? Ти чуєш мене? Чи ти прийшов в такому брудному одязі? В мене тут люди їдять. Та помовчи, Зіна. Дай дух перевести. Якби не диво, не стояв би тут зараз перед тобою. Ледь не втопився у Гравському болоті. Що ти робиш? Це чужий келих. Краще налий мені чарочку, бо зараз серце стане. Що сталося? Та йшов я повз це кляте болото, та й став не там десь, провалився по пояс. Так, кричав, а ніхто ж не чує. Почав борситися, а воно ще глибше вниз тягне. Та я ледь за гіляку так зубами вчепився, почав тягнутися і на силу виліз з того клятого болота. О, Господи! Свати, пий! Заспокойся. Живий і слава Богу. Слухай, сват повернувся, а? Може, склав би мені компанію? Та де? Швендіє десь погань така. А що? Та кажи, вже раз почав. Знайшов цей кашкет біля Гравського озера. Догрався. Так а де Гриць? Гриць де? Так, звідки я знаю? Бачу, кашкет тільки знайшов. Так. Корчма зачиняється. Санітарний день в мене. Санітарний день, кажу. Виходьте, давайте, на вихід. Ти, Зіна, не хвилюйся. Може, він в Грисі не втопився. Може, тільки кашкет загубив і грає з кимось в карти зараз. Та йди вже, кажу, свати. Виходьте, виходьте. А щоб тебе гріться? Ну що, Вікторія не збрехала. Ні готель, ні гольф-клуб зараз не приносять ніякого прибутку. Навпаки, великі гроші йдуть на їх утримання. І що робити?
Валю, ти куди? Я піду прогуляюсь, подумаю, що можна з цим зробити. Що тобі треба? Нічого нового. Коли я отримую гроші? Не знаю. Сподіваюсь, ми з Сергієм щось знайдемо. Але виявляється, у Вікторії справді немає ніяких прибутків. Ні з готелю, ні з гольф-клубу. А ти думала, буде інакше, наївна. А знаєш, я більше не буду чекати. Чоловік Вікторії обіцяв, що... Ти мені ще розкажи про її майбутнього зятя, який мені буде всі борги віддавати. Думаю, Роман може... Забудь про Романа. Лора вже знайшла собі нового цапа від Бувайла. І він не справляє враження серйозної людини. Як мене все це дістало? А знаєш, я більше не бачу сенсу прикривати тебе і тримати в таємниці твоє минуле. У вельможної пані тепер є чоловік. Треба йому відкрити очі. А за компанію допомогти міліції виконати план по викриттю кримінальних злочинів. Якщо Сергій тебе так сильно кохає, він спробує відкупитись. Зрештою, у його батьків є корчма. Можуть її закласти в банк або продати. Або нехай змусить Вікторію продати чи закласти готель або гольф-клуб. Варіантів купа. Прошу тебе, дай мені ще трохи часу. Ой, не знаю, Валя, не знаю. Не бачу я сенсу мовчати. Привіт, мам. Привіт, синку. А що ти тут робиш? Я не очікував тебе тут побачити. Я прийшла до тебе через батька. Мам, присядь. То що у вас там сталося? Ну, я ж його вигнала, паразита цього. Так, це я знаю. Він щось утнув. Ні. Але все одно, розумієш, я немає в мене більше сил терпіти його. Кожен раз я дивлюсь на нього і згадую якусь оцю витівку, або з острахом чекаю на нову. Ну, просто я вирішила перепочити. Я тебе розумію. А тепер я дуже шкодую, що вигнала його з дому. Хвилююся, чи з ним все добре. Сергію, давно ти його бачив? Чи таке з ним щось сталося? Ну, чого ти мовчиш? Ну, скажи мені, що він трапив в якусь халепу? Зник? Я його останній раз бачила. На Арабських болотах. Я тебе благаю, не мовчи, сину, скажи мені. О, синко, я тебе шукав. Коли мене вже погодують, жерти хочу. І Зінулька тут. Я знав, що ти мене пробачиш і прийдеш за мною. Я казала тобі, Діна. Чи ж я така дурепа, а? Як я подумати взагалі могла, що з тобою хоч щось сталося? Ну і куди ж ти міг, звісно, прийти? До сина з невісткою. Ну, то де ж я мав ночувати? Наївся як корона, чубуді як собака. А я взагалі то в розшук хотіла подавати. Мовляв, людина пропала. Тільки кашкет від неї лишився. О, кашкет мій знайшла, як добре. А я думаю, де його загубив? Угу. А я все боюся, щоб ти і голову не загубив разом от з тим іншим, з кашкетом своїм. Мені нікуди було подітися. От, то син вибив мені кімнату. Маленьку кімнату, щоб мені було де старі кістки свої кинути. Розумієш? Угу. Ну, звісно, тобі ж треба перепочити. Скотиняка ти працьовита. Ти ж он, подивись, он мозолі натер, коли карти свої перебирав. Так, сину? Мам, ну не міг я батька залишити ночувати на вулиці. Ти його після його тяжкої праці привів сюди, щоб він перепочив і з новими силами завтра прийшов мене мучити, так? Мамо, тато, не кричіть, всі гості розлякаєте, що поїдуть з готелю, так прибутки невеликі. Я бачу, ти добре тут влаштувався. Так ти, може, і залишайся тут, і додому не повертайся. Ти тут годують, наливають. Зінуль, заспокойся, ну все ж нормально. Мамо, не кричи. Ідіть до батька в номер і там поговоріть. В номер?
Тобто в нього не маленька кімната, а цілий номер. Щоб друзяки-картяри до нього приходили, чи ти ж подружки твої. Їй же ж навіть нікуди ходити не треба. Печеню поставила в духовку і мерщить до свого друзяки, до Гриця. На гроші ще от її розводити. Зінулько, я ж обіцяв тобі, що я не буду більше грати. Мамо, давайте ви проведу до батькового помешкання, і та ви поговорите. А я вам вже все сказала. Я вас обох не хочу бачити. І я якось без вас проживу. Робіть, що хочете. Нормально? Сину, я чогось не розумію. На що вона образилась? Вона ж сама мене з дому вигнала. Може піти букета їй нарвати, подарувати? На, Зіна, скажу. Тільки пробач мене, дурня. Пробач, не ображайся на мене, будь ласка. Бо я тебе так кохаю. Ні, тату, у цьому випадку ти одним букетом не відкупишся. Ось ми з тобою розбагатіємо, і я цілий квітковий магазин подержу. Ось так от. Давай. Давай візьму. На, дивись, яка пташка до нашого Кості прилетіла. Здравствуйте. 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 Я думала, ти мешкаєш в більш престижному районі. Але нічого, мені вже кортить потрапити до тебе в квартиру. Ну що, ходімо на гору? Погодь. Бач, і не поздоровка вас, мажорка. Некультурна. Іване? Га. Де ти купив такий добрий сир і сметану? Я відчуваю, що торт вийде дуже смачний. Де? Я спочатку купив молоко, де ми завжди, зазвичай, купуємо. Ось, а сметани і сиру у них не було. Напевно, я запізно прийшов. А пізніше я все ж таки це дістав, купив одній бабусі. Ти, напевно, її знаєш, така охайна. Вона стоїть на розі завжди, продає біля свого будинку. Яблука, квіти, таке, все. Любий, нагадай, будь ласка, щоб я не забула зателефонувати Максимові, Тарасу, Люсі і запросити їх на свято. А, добре, добре. Дякую. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Привіт, як ти? Нормально. Катя вже вдома? Так, вона в дитячій. Ось. О, привіт, мам, проходь. А у нас, до речі, чудова новина. Надійку завтра виписують з лікарні. І з цієї нагоди ми вирішили влаштувати невеличке свято. Ти ж до нас приєднаєшся? Мам, у тебе все гаразд? Я прийшла попрощатися. Я їду. Куди ти їдеш? Надовго? Може, присядеш? Розумієш, я... Для мене колись було справою честі заробити собі на квартиру самому. Я відмовився від допомоги батьків. Коли ми з батьками переїхали до Канади, то продали квартиру, в якій жили раніше. Цю я купив самостійно. Лоро, з часом обіцяю, я куплю нам дво- чи трикімнатну квартиру. Ми влаштуємо там дитячу маленьку кімнатку, обклеїмо її шпалерами, поставимо ліжечко маленьке. Чекай, це серйозно твоя квартира? Я нічого не розумію. Ну а що, я повинен був дозволити ночувати йому в сараї для човнів?
Звичайно, тоді б мама сказала, повертайся назад. Так завжди було, розумієш? І треба, щоб він принизився. Ти мене взагалі слухаєш? Що? Я кажу, ти мене слухаєш? І так, Сергійко, твоя правда. Ну і що мені робити? Не знаю. Тебе все гаразд? Ти якась бліда. Так, все добре. Що сталося на прогулянці, ти повернулася мене своя. Ні, дійсно, все нормально. Просто я трохи хвилююся твого батька, як він тепер з мамою. Та не переживайте так. Все в нього буде добре. Мама завжди приймає його назад. А Сергію? Що? А якщо мені погрожуватимуть, ти мене захистиш? Що ти маєш на увазі? Я просто запитала. Вікторія тобі погрожувала? Ні, я просто запитала. Валю, звичайно, я тебе захищу. Заради тебе я на все здатний. Навіть бити. Зараз робочий час, і я розраховувала побачити вас на кухні. Чому ви не за плитою? Так я приготувала обід і піднялася трошки відпочити. Я що, не маю права? Я бачу, ви зовсім знахабніли. А ви мене можете оштрафувати? Або викинути зі свого здихаючого готелю? Я з іншого приводу. Я прийшла сказати, що погоджуюсь на вашу пропозицію.